В Днепровском районе Киева произошел взрыв под автобусом инспекции Киева благоустройства. Сейчас мы находимся на месте происшествия. Здесь можно увидеть осколки стекла. Самого автобуса, под который была подложена граната, сейчас уже нету. Нету также оперативников и полиции. Давайте узнаем у свидетелей, может, они что-то видели или слышали. Сьогодні, коли під'їхав до робочого місця, десь о 2 годині, територія парковки, яка знаходиться тут і тут, розв'язка, була перекрита. Я зазвичай через територію парковки розвертаю свою машину, щоб припаркувати біля роботи, але сьогодні цього зробити не зміг. Скрізь стояли поліцейські, були автобуси експертної служби, ще було декілька автобусів з особами без розпізнавальних знаків, балаклавах. Вони ходили по території години 4. Вибуху я не чув, я вже приїхав, коли вже тут були експерти і поліція. Здравствуйте. Це був один взрив чи два? Ну, два, так, от хати тут залишили, не сильно більше. Так нічого, в принципі, особливо. А самого взриву ви не бачили, так? Ні, так на роботі. Не повірила собі. Потому что я из Луганска, думаю, что тут что ли началось. Но взрывы, как я отличаю, взрыв от не взрыва. Но я не пошла смотреть. Поэтому особо больше ничего сказать не могу. А был один взрыв или два? Два. И промежуток, наверное, секунды 4. Ну я как определила, что взрыв, но думала, что... Может, с трамваем что-то там взорвалось, знаете, провода бывают взрываются когда-то.